Скільки неофіційних мільйонерів живе у Лубенському, Гребінківському, Чорнухинському та Пирятинському районі, можна лише здогадуватися. А от офіційних у вищезгаданих районах більше 15. Ви будете шоковані, коли дізнаєтеся, де найбільше живе людей, які за результатами декларування доходів громадян, отриманих у 2018 році, задекларували дохід у сумі, що перевищує 1 мільйон гривень. Ви навіть не здогадуєтеся, що ваш, наприклад, сусід, який їздить на дорогій автівці і живе в шикарному будинку, може і не бути мільйонером. Принаймні, що він торік міг і не декларувати дохід. Офіційно у Пирятинському, Чорнухинському, Гребінківському і Лубенському районах за результатами декларування доходів громадян, отриманих у 2018 році, 16 осіб задекларували дохід у сумі, що перевищує 1 мільйон гривень. Про це повідомляють у Лубенській об'єднаній державній податковій інспекції. Найбільше мільйонерів торік задекларовано у Лубенському районі – семеро. На другому місці за кількістю грошовитих – це Гребінківський район – 4 особи. Пирятинський лише на третьому місці з кількістю у 3 мільйонери. На останньому місці – Чорнухинський район, де живуть двоє людей, які задекларували мільйони. Нагадаю, що 4 роки тому, у 2015 році, за результатами проведеної кампанії декларування доходів громадян, у Пирятині та Пирятинському районі громадянами доходи у сумі, що перевищують 1 мільйон гривень, не декларувалися. А у Лубнах і Лубенському районі лише одним громадянином було задекларовано мільйон гривень.